На річці Інгу зимова риболовля йде повним ходом. У льоду пробурені лунки, а рибалки зігріваються теплим чаєм з термосів. Холод їх не лякає. Сьогодні на вулиці мінус 8, і у Павла Івановича не клює. Розповідає, що тут можна спіймати у більш вдалі дні. Буває 4 і 5, буває. Ну, так карасі бувають і по 500 грам, і по 700 до кілограма. А плотвичка, ну, грам 100-150, і кунець десь, ну, грам 80 до 100. Лід під ногами місцями тріскається, проте рибалки переконують, що підстав хвилюватись немає. Вони впевнено йдуть на річку. Подивіться, воно, ну, сантиметрів 12-15 льод. Чого ж тут боятися? Дивіться, вон люди далі на середині стоять. Якщо буду нирять, то з вами вже. Вони ловлять на опариша, на мотиля, на сало. Ну там кожен прикормки свої робить. Щодо алкоголю, то рибалки кажуть, не вживають його для зігріву. Тільки чай, тому що це то вже не рибалка. Таку рибалку можна й вдома робити. Дуже рідко. Я можу, як компанія, так тоді, так. А так, ні. Вдалий кльов у будь-який сезон залежить від кількох факторів, кажуть бувалі. От стабільного рівня води і від давлення. Сьогодні ось давлення 749-750, а якби було 753-756, ну такі колебання, було б хорошо. Тут ми також зустріли Сергія Анатолійовича, переселенця з Нової Каховки. Говорить, любив рибалити вдома. Знаходить таку можливість і в Кропивницькому. Є люди, які на диванах відпочивають, а є люди, які відпочивають тільки ось тут. Риба – це награда, а рибалка – це удовольствие. Вот едешь за удовольствием, поймал, вот тебе здорово. Чоловік бідкається, що улови тут такі собі. У Дніпрі найбільший його здобуток – це 50-кілограмовий товстолов. А все платники, навіть карасика не можна поймати. Хочеш порибачити, щось поймати? 200-300 гривень. Я дикий. Ми тільки зимники. На зимники ездим. Это за гупрами, за голой пристанью. Там Збурівка старая, рыбачья, за барина, Васильевка. Ну там уже плавня. Вот там вот много зимников. Зимснарядом вырывают канавы и туда заходит рыба. Трошки наловив і пан В'ячеслав, який рибалить на цій річці з дитинства. Демонструє свій рибацький ящик та його вміст. Рибацький ящик. Ось бачите, в ньому все, і вудки, все. Да, ось така рибка. Ось. І окуні, і ірші, і плотвичка. Рибалки тут проводять весь день, беручи з собою різноманітні смаколики на перекус. Все, що ж на Україні їдять, все. І хліб, і сало, і чесничинку візьмеш, да. Зловлену рибу готують для себе чи віддають домашнім улюбленцям. Тут чиста вода, тут з плотини йде вода. Це там уже як нижче, там, аж туди, як, ну, як брати звідси перший, другий, третій мост. Як вже за третім мостом, то там уже там погань, там уже, да. Там уже общественна уборна. Зимова риболовля, на думку любителів, має свої переваги. Рибу легше виявити, пробурюючи лунку. І гачок з наживкою швидко приваблює голодних річкових мешканців. Подобається і в усі сезони. І зима, і літо, і весна, і осінь. Да. Якось один поет сказав, як біден був би мир без риболова на вимокшому осіннім берегу. Так що навіть на осіннім берегу і все одно риболов нужен. У річці Солоклея, що розташована в межах міста, улови теж не дуже вражаючі. Близько 10 осіб рибалить тут щодня. Головне, кажуть, отримати задоволення від процесу. Ще не хрена, що не клює, погода така. Півчай, все. А? Не клює, не, на природі півчай. А от за гроші добре клює. Недалечко біля міста, а саме у 15 кілометрах, є платні риболовні бази. Ціни різні – 100 гривень за вилов окуня у світовий день, а за карася треба дати 500. Водойма пристосована під спортивне рибальство. Тут проводяться різноманітні змагання.
За 3 дні рибалки одна людина може виловити 500 грамів риби. Зариблена у нас водойма повністю усією рибою. Ну, окрім форелі. Форель не переживається. У нас осетрові, всі види коропів, лини, тобі ж толстолобіки, карасі. Все. Весь хищник в наявності у нас. Окунь, щука, судак, сом. Тобі ж на любий, як кажуть, смак. У нас є норма вилова. Зараз взимку ловлять лише карася, хоча попадаються і другі риби. То коропа, звісно, лина треба відпускати. Норма вилова – 7 кілограм карасів на рибалку на світовий день. Карасів у нас ловляться такі – от пів кіла до 1,5 кіл. Зариблювати водойму почали ще 20 років тому. Тільки цьогоріч до ставка запустили 18 тонн риби. Рибу привозимо з лучших питомників України, з лучших питомників, від лучших, від елітних производителів. Раніше брали з Зеленодольська, ну, війна внесла свої корективи, бо Зеленодольський рибхоз зараз не робить. А так беремо з черкаських, з київських рибхозів. Зимова рибалка – хобі досить популярне. Однак, аби убезпечити себе, все ж таки варто не забувати про правила безпеки біля водоймища та під час перебування на льоду.